Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Щороку в Україні відзначають День писемності та мови. Яке ж значення має це свято для нас? Будемо говорити з гостею, яка вже є у нашій студії. Це Наталія Гаврикова, актриса Дніпровського театру імені Шевченка, лауреатка конкурсів читців, лауреатка регіонального конкурсу вистав малих форм і викладачка. І багато чого ще можна про вас сказати, пані Наталія, але ми сьогодні все це зможемо, я думаю, проговорити. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що дуже трошки дякую. Вас відірвали від спектаклів, від тієї вашої основної роботи, але я думаю, що це того варто, бо наші глядачі зможуть почути і послухати, продекламуєте ще сьогодні вірші. Ну, обов'язково і продекламую, і поговоримо трошки про мову, власне, тому що це дуже нагальне і болюче питання для всієї країни. Пані Наталія, пригощайтесь чаєм. Дякую. Я хотіла вас одразу запитати, що ж для вас може означати це свято, адже ви постійно працюєте саме в такому напрямку, ви несете слово, ви несете свою майстерність, свою гру глядачеві, і він сприймає вас, і чим ближчою ви будете до них, тим кращим буде сприйняття. Розумієте, давайте почнемо з рядків нашого геніального кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, і тоді далі будемо розмовляти на цю тему. А кобзар говорив саме так. Ну, що здавалося б слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Чудово, це, знаєте, таке, от чудово, так, Тарас Шевченко сказав якраз те, що треба. І це актуально завжди. Завжди актуально, розумієте? У нас дуже багато живуть рідних народностей на планеті Земля. І у кожного народу, у кожної країни є свій код. Він виражається саме в мові. Дивіться, наші предки називали німцями не германців. Ну, це якщо брати Ливонський орден, котрий на нас ішов. А саме того, хто не вмів говорити нашою мовою, від слова «німий». Тобто слово «німець», у нього походження від слова «німий». Це не означає національність. Це зараз уже у сучасному світі чомусь германців називають німцями. Ні, люди добрі, там різні. Я теж у нас не дуже думаю. Багато таких слів, які мають саме таке от значення. Тобто, ну, ні, німець, так? Так, німий, так. Не вміє говорити там чи ще якось. Тобто, воно так все одно одне, за друге чіпляється. Так от я до чого це кажу. А я кажу це до того, що якщо б люди не могли говорити, навіть у тварин є своя мова. Тобто, мова – це... Це, якщо хочете, і продовження роду, це порозуміння між людьми. І як Тарас Григорович каже, що нам від Бога дана ця мова. І якщо ми живемо в Україні, нам від Бога дана саме українська мова. Саме українська мова. І я це буду пропагувати. Я дуже добре ставлюся до інших мов. І якщо будуть піднімати питання російської мови, то, вибачте, у мене тато покійний з Тамбовської області. Я не можу сказати, що я ненавиджу, ну, тобто, тим більше, що я закінчувала ще учбовий заклад за радянських часів, і, звичайно, ми розмовляли російською мовою. Але зараз іде момент самоідентифікації нас як нації, і, якщо хочете, момент виживання. Люди добрі, ми не виживемо, якщо
не будемо спілкуватися українською мовою. Адже вояки на полі бою спілкуються українською, щоб розрізнити одне одного. Ну, ми, вибачте, дуже схожі в сенсі зовні. Ми європейської раси. І щоб відрізнити свого від чужого, треба говорити саме українською, щоб дати сигнал, що, ну, приміром, поміч потрібна саме цій людині. Тому що інколи буває, і вони перевдягаються в одяг наших воїнів, ну і таке інше. Тому на сьогоднішній день мова – це засіб виживання. Є один такий український поет Дмитро Білоус. Я його, ну, буквально перед продивилася вірші, думаю, що ж там пишуть сучасні автори. І такий гарний, простенький віршик. Я процитую тільки два куплети, там їх чотири. Ну, дуже вірні такі слова, а головне, що вони будуть зрозумілі і школярам, і молоді. Дмитро стверджує, що якщо з українською мовою у тебе не все гаразд, не зови її примусовою, полюби, як весною ряст. Бережи українську мову. Рідна мова – то сенс життя. Хіба мати бува примусовою? Недолугим буває дитя. Я дещо переплутала там слова, хвилювалася, тому що от вивчила його, ну, буквально перед приходом сюди. Чудово, справді, влучний дуже такий вірш. Це багатьом, хто говорить про те, що там змушують зараз швидко так переходити і так далі, якраз для цих людей. Але менше таких зараз стає людей. Так, тому що у мене син особисто, йому 18 років, він зараз закінчує теж наше театральне училище. Я його буду називати театральним училищем, тому що я закінчувала ще Дніпропетровське тоді державне театральне училище. Так от він закінчує відділення акторів театру драми. І з моменту він теж у мене напівкровка, як кажуть в Гаррі Поттері. Тобто є половина тієї крові, половина тієї. І, ну, змішані шлюби, ну, це все практикувалося і нічого тут такого не було. Але з моменту широкомасштабного вторгнення моя дитина не вимовила жодного російського слова. Говорить українською зараз? Суто українською. Угу. Ну, ви вдома також українською спілкуєтесь? З ним спілкуюся українською. Ті, хто до мене звертається російською, відповідає російською, ну, тому що позиція у людей нормальна, але ще не перейшли на українську мову, тому... Ну, зараз, а як вам вважають, як ви ставитесь до того, що зараз так швидко багато людей, ну, не можуть просто, вони не вміють, не знають, не розуміють, як може так швидко все це вивчити і говорити. Але намагаються, що я хочу ще сказати. Знаєте, мова – це практика, це кожного дня треба практикувати саме мову. Дивіться, у мене свого часу мій рідний дядя, його дружина на курсах ЮНЕСКО в Москві вивчали французьку мову, а потім вони математики в Алжирі викладали французькою математику. То там був такий принцип – жодного слова ані українською, ані російською, тільки французькою. Тобто, коли ти попадаєш в середовище, в певне середовище, і ти перезавантажується мозок, і ти починаєш говорити тією мовою. І, звичайно ж, це оточення. Лексичний запас, і нічого страшного, якщо у людей якісь помилки в вимові або в використанні тих чи інших російських слів в українській мові, згодом прийде справжня українська мова. Це як я вчилася говорити букву «Р», я картавила. І щоб вступити до учбового закладу, пішла до логопеду. Спочатку це було, ну, але ж мене готував дуже класний педагог, покійний чоловік, покійної народної артистки Вершинін Віталій Накінч-Ковалєвський. І
просив мене говорити з ним так, як треба. Я, ні, я дома так, а з вами так. Ні, він терпів оці мої. І ви знаєте, я спочатку це так туго йшло, як шестеренки ці крутилися. А потім одного дня я встала і я злякалася сама себе. Воно у мене полилося. Те ж саме, я вважаю, саме в контексті використання мови. А скажіть, будь ласка, пані Наталя, ви багато працюєте і зараз вже також так викладали, знаєте студентів, що їм так просто нічого не даєш. Їм треба, щоб це було щиро, щоб це було відверто, щоб вони вірили і довіряли. І лише тоді вони будуть слухати, розуміти дуже і просто повторювати. Дуже просто. Коли до мене були у мене студенти з Донецької області, ну воно у нас і наші, мається на увазі з російськомовних регіонів, якщо це не село, а там більше якісь містечка чи міста, то вони приходять спонтанно і кажуть мені, а я не можу говорити на українському, я говорю на русском. Тоді я кажу, дитинко, знаєш, ти не розмовляєш жодною. Та ладно, спробуємо. Каже якусь фразу, я кажу, не так. Ну і починає, і воно тоді тикається. Тому що в російській мові набагато більше правил редукції. Ну, це зміна голосних і приголосних при вимові. Пишеться так, а вимовляється так. В українській мові вони теж є, але їх набагато менше. І воно стоїть тоді. А не може. Це як ходити, вчитися знову. Я кажу, ну що, все, попрактикувалися. А тепер, давай, кажу, вчити українську мову спочатку, а потім, ну це було до війни, ми давали на третьому курсі факультативно російську, тому що так чи інакше були і російськомовні вистави, ну зараз реалії змінилися, а тоді це було так. Ну але ж, ну це безпрограшний варіант, просто заставити їх розмовляти російською мовою, вони не вміють, це жахливий суржик. Кажу, будь ласка, не псуй, не треба, давай вчитися заново. І української, а потім, як казав Шевченко, і чужому навчайтеся, і свого не цурайтеся. І свого не цурайтеся. Так. От так. Зараз будемо це все опановувати. Пані Наталі, з приводу вашої діяльності, вже тої такої вашої акторської майстерності, яка у вас завжди була і є, і ви це все несете глядачеві, так? От як там, що українська мова повинна бути такою от літературною і дуже вишуканою, чи ви її в деяких випадках можете трошки прикрасити, ну, якимись там елементами, залежно від тієї ролі, яка у вас є? Ви маєте на увазі момент імпровізу? Буває. Буває і такий момент, коли щось, але я дуже обережно ставлюся до авторського слова, я взагалі слово люблю. Раніше я взагалі читаю книжку, і якийсь момент мені так сподобався, що я його перечитую. Я дуже довго читала «Злочин та кара» Достоєвського. Ну, коли ми ще в школі вивчали, наші вже пішли, а мені дуже пощастило. Я хворіла, я 4 місяці хворіла, легенями хворіла в дитинстві, але все в порядку. І я якраз лежала в лікарні. І коли наші галопом, як фанера, пролітали, то я мала змогу це спокійно читати, повертатися, смакувати. Те ж саме стосувалося і української літератури. Тобто мені книжок нанесли, і я отримувала задоволення від того, що я читала, від того, що я щось там думала, а не о! Це з приводу примусово. Коли то примусово, от, приміром, надається така-то література, то тоді і виходить, знаєте як, у нас був один хлопчик, я не буду називати ні ім'я, ні прізвище, ну він погано вчився, там була не дуже благополучна сім'я, і він, бідний, вийшов, а дістався йому такий квиток легкий, ну Леся Українка, лісова пісня, що ж ще може бути легше? Сидиш так, готуєшся, заздриш. А він стоїть і не знає, сидить наша Нила Іванівна Українка. Ну ти хоч знаєш, хто така Мавка? Знаю. Мавка – це дерево з повісті Марка Вовчка. Фата Моргана. Але читав.
Тобто у нього так... Все просто перемішалося. Перемішалося. Ну, дерево, тому що ж вона перетворилася. Ну так, бувають і такі випадки, звичайно. А я зараз от подумала про те, що молоді зараз ще складніше, мабуть. Ми ще якось писали, ну я маю на увазі, що зараз з появою технологій таких от дуже активно все це відбувається, коли люди перестають писати. І писати доводиться лише там, ну, якийсь період часу, там в школі, може, там в якомусь учбовому закладі, а потім все, а потім це вже смартфони, потім таке вже спілкування, тобто подеколи можна забути навіть, як пишеться, пишуться букви, пишуться слова і все решта. Це дуже такий серйозний момент, на який треба звертати увагу. Так, але вони зараз пишуть, вони зараз печатають. Печатають, так. Я говорю саме про каліграфію, про ті каліграфічні навички, які теж треба мати і які треба здобувати для себе. Тому звичайно, що це розвиток людини. Це... На ваш погляд, от як зараз це все змішується, все якось стає інакшим? Як ви думаєте, через декілька років ми забудемо, що таке писемність взагалі? Ну, саме в такому вигляді. В контексті саме написати від руки? Так. Я навіть не знаю, що сказати, як це все буде відбуватися. Зараз молодь дійсно... Більшою мірою все печатає, тому що зараз час плине набагато швидше, і їм треба дуже багато встигнути. Я це знаю, тому що я нещодавно закінчила... Ну, я також так теж роблю, але, знаєте, подеколи хочеться щось написати. А в мене, оскільки я старої закваски, то я вчилася, що закінчила нещодавно Харків режисуру ХНУМ Котляревського. І ну, там же теж я не можу одразу набирати. Мені треба написати, мені треба понюхати, перекреслити. Ну, це понюхати, це образно. Мені треба це все, це, а потім сидіти, передруковувати. Ну, це такий своєрідний ритуал. Чи що. Я бачите, поки сама... це теж потрібно. Пані Наталі, ну і нарешті, наприкінці вже нашої програми, може ми почуємо такий іще якийсь твір у вашому виконанні? Часто кажуть, ясні зорі, то найкраще в цілім світі. Чи гадає, що при тому, що за світом є ще краще? Уночі, у сонних мріях летимо ми геть від світу. Хто летить в безодню чорну? Хто в сріблясті імперії? Хто хаос непевний бачить? Хтось зірками водить коло. Але ж тільки сонце зійде, і хаоси зорі зникнуть. І хаоси зорі зникнуть, стане рівно, ясно, біло, як у щиточку чистеньким школяра, що добре вчиться. Але є на світі люди необачні, безпорадні, що й при світі сонця бачуть і хаос, і ясні зорі, кращі зорі, ніж небесні, і хаос темніший пекла. Люди ті не знають світла, як там рівно, ясно, біло. Тих людей життя буває, мов порізнені листочки, де написані поеми божевільного поета. Це була Леся Українка. Чудово, браво. Трошки там запнулася, тому що я так зненацька і одразу дуже вам дякую, прийшло. Пані Наталі. І це про творчість, власне. Так, звичайно, тому... звичайно, чудово, чудова робота. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нашої студії. Бажаємо завжди тих ролей, в яких хотілося б вам розчинитися. Щоб ви себе почували добре у будь-якому амплуа, щоб все вам подобалося, те, що ви робите. Звичайно, хочемо побажати і злетів, успіхів у тому, що у вас.
вас є зараз? А ви приходьте до нас на наші вистави. У нас чудові актори, у нас прекрасна молодь прийшла до театру, дійсно. І вони дуже талановиті, вже дуже багато ролей зіграли, тому що приходиться, вводиться, люди деякі поїхали, просто не було кому грати, і вони великі молодці, вони у ці всі вистави війшли, і просто радієш, коли поруч така молодь. А я зараз намагаюся зробити свою виставу. Будемо чекати. Вже скоро вже вистава, коли вже повинна здача повинна бути 10-го. Вже скоро. Це так. За день, за два, вам треба здача, вже її здати. Треба здати, да. Тому я зараз буду бігти на репетицію. Так, звичайно, бажаємо плідної репетиції, підготуватися. Дякую. Так, щоб ви вже були впевнені в тому всьому, що робите. Звичайно, що ми знаємо, що так і буде завжди. Ну, чекаємо. Будемо сподіватися. Чекаємо вас у нашій студії ще, приходьте. Добре, з задоволенням, дуже дякую. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.